І наслідок третій, який уже безпосередньо стосується функції Ойлера. Зараз ми з вами його самі побудуємо. Скажіть, будь ласка, який розмір, яка потужність оцієї мультиплікативної групи? Так, ніхто не читав теорему про структуру мультиплікативної групи. Ніхто не читав наслідки до цієї теореми. А в наслідках було сказано, що кількість елементів з ZN зірочкою дорівнює фі від N. Тобто потужність оцієї множини – це фі від МН. Так, а яка потужність оцієї множини? Як нам отримати оборотний елемент у цьому декартовому довідку? Треба взяти таку пару, в якої перший елемент оборотний і другий елемент оборотний. Кількома способами ми можемо вибрати перший елемент пари. Фі від М. Другий елемент – фі від М. Скільки всього тут буде таких елементів оборотних? Фі від М помножити на фі від М. А дивіться, якщо ці дві структури ізоморфні, то в них як мінімум однакова кількість елементів. Тобто звідси випливає наслідок третій, який називається властивість мультиплікативності функції Ойлера. Якщо М і Н взаємно прості, то фі від МН дорівнює фі від М помножити на фі від М. І оцю властивістю ми зараз скористаємось для того, щоб довести повністю формулу для очищення функції Ойлера. Так, цей наслідок зрозумілий? Добре. Зупинимось поки з цією теоремою, потім ще продовжимо. А зараз запишемо очищення функції Ойлера. Числення функції Ойлера. Так, ну ми знаємо, що оскільки кільце Z є факторіальним, а чому воно є факторіальним? А тому що воно є евклідове, мабуть, яке евклідове кільце факторіальне, воно є факторіальне, то будь-яке число Z маленьке, залежить Z велике, може бути записане як Z маленьке дорівнює тут якесь U, яке є оборотним елементом. Які оборотні елементи у кільці Z? Плюс-мінус один. Тому поверх воно не буде. Да? Всі пам'ятають, що поверх воно не буде. І тут буде якийсь здобуток P1 в степені альфа-1 і так далі. Pk в степені альфа-k. Де P і T різні прості, U це плюс або мінус одиниця, і альфа і T це натуральні числа, і від 1 до 2. Тобто будь-який елемент кільця цих чисел можемо ось так записати. І ми зараз хочемо обчислити функцію Ойлера від цього числа z. Хочемо навчитись знайти таку формулу, щоб нам легко було, розклавши це число на множники, обчислити його функцію Ойлера. Ну, по-перше, за оцим наслідком третім, фі від z буде дорівнювати чому? Буде дорівнювати
Да, але функція Z визначена тільки для натуральних чисел. Тому я тут напишу для натурального Z, для натурального Z, фі від Z буде дорівнювати фі від P1 в степені альфа 1 на фі від P2 в степені альфа 2. І так далі фі від ПК в степені альфа К. Так, є розклад на постійно. І що нам залишається для повного щастя? Навчитись обчислювати функцію Ойлера від степені простого елемента. Якщо ця степень дорівнює одиниці, чому буде дорівнювати фі від P1? P1 мінус 1. Так, ну давайте згадаємо означення функції Ойлера. Згадаємо означення функції Ойлера. Фі від z дорівнює множина таких, множина, вибачте, а потужність множини таких чисел z від 1 в таких числах, давайте, k від 1 до z, що k і z взаємно прості. Ну, тут треба кілька слів сказати про це означення. Взагалі-то у підручниках ви знайдете означення трохи інше. Замість отакого знака буде ось такий, строго менше. Скажіть, будь ласка, якщо в нас z більше за одиницю, чи має значення, ми напишемо такий знак чи такий? Аж ніякого, тому що z сама з собою ніколи не буде взаємно простою, тому z, якщо z більше одиниці, то число z у цю множину ніколи не потрапить. А от якщо z дорівнює одиниці, то тоді у цій множині скільки буде числа? Аж одне. Сама одиниця. Тобто, згідно цього означення, фі від одиниці дорівнює одиниці. Згідно цього означення. Якщо ми напишемо такий знак, то при z дорівнює одиниці, скільки у цій множині буде елементів? Ноль. Бо нема таких елементів, які більш рівні одиниці і строго менші за одиницю. Але тоді означення звучить так. Якщо z більше одиниці, то фі від z визначено так, а якщо z дорівнює одиниці, то фі від z вважаємо рівним одиниці. Це за умови ось такого означення. За умови такого означення. Якщо ми означення пишемо ось так, то нам не треба окремо виділяти випадок z дорівнює 1. Тому тут і далі я буду використовувати ось оце позначення. Так. Позначення філіці. Добре. І зараз наша задача для простого P знайти фі від P степені А. Для простого P знайти фі від P степені А. Ну, шукаємо. Цю множину. Так же само, але звідси можемо прибрати альфа.
Тому що якщо число взаємно просте з P в степені альфа, то це те ж саме, що воно взаємно просте з числом P. Тобто це те ж саме, що множина всіх таких S від 1 до P в степені альфа, що S і P взаємно прості. І у цих термінах функція Ойлера від P в степені альфа це якраз буде потужність цієї множини M. І від P в степені альфа якраз і буде потужність множини M. Далі ми можемо сказати, що потужність множини M, точніше, множина M це множина всіх чисел взагалі від 1 до P в степені альфа. Всіх чисел від 1 до P в степені альфа. Мінус множина не M. Згодні? Ну, не M мається на увазі. Не M це ті всі такі А від 1 до P в степені альфа, що А від P в степені альфа не взаємно прості. Ну, а тут можемо ще оце альфа прибрати. І тоді фі від P в степені альфа буде чому дорівнювати? Буде дорівнювати кількість елементів у цій множині, так, буде дорівнювати порядок M, буде дорівнювати кількість елементів у цій множині мінус кількість тих елементів, які в множину M не потрапили. Тобто буде дорівнювати P в степені альфа мінус потужність множини не M. Мінус потужність множини не M. Давайте обчислимо потужність множини не M. Що, за які числа входять в не M? З яких чисел складається множина не M? З усіх тих, які не взаємно прості з числом P. На інтервалі від 1 до P в степені альфа. Яке буде найперше число цього інтервалу, яке потрапить у множину не M? Найменше, яке? P. Друге, яке буде? А? 2P, а не P квадрат. 2P, 3P і так далі. Яке останнє буде? P в степені альфа. Я його запишу як P на P в степені альфа мінус 1. Тобто всі числа, кожне п'яте число з цієї множини. Кожне п'яте число із цієї множини потрапляє в множину на N. Скільки тут таких чисел? Скільки? P в степені альфа мінус 1. Дивіться, P на одиничку, P на двійку, P на трійку і останнє P на P в степені альфа мінус 1. Тобто у цій множині от стільки чисел. У цій множині от стільки чисел. Тому, повертаючись до оцієї рівності, маємо фі від P в степені альфа дорівнює P в степені альфа мінус P в степені альфа мінус 1. Все. Лему доведено. Тепер, використовуючи наслідок третій і оцю лему, ми можемо обчислити функцію Ойлера від будь-якого натурального числа за умови, що ми його розклали на прості множини. І запишемо теорему. Теорема має назву обчислення функції Ойлера. Теорема обчислення функції Ойлера. Ми її фактично довели.
ще раз проговоримо до перегляду. Нехай n натуральне число і має вигляд P1 альфа в степені 1 і так далі pk в степені альфа k. Тоді, чому дорівнює φ від n? За наслідком третім, φ від n дорівнює довбутку функції Ойлера від оцих множників, так? А за нашою лемою функція Ойлера від кожного множника чому буде дорівнювати? P1 в степені альфа 1 мінус P1 в степені альфа 1 мінус 1 і так далі. Тобто, за наслідком третім плюс лемою це буде таке. P1 в степені альфа 1 мінус P1 в степені альфа 1 мінус 1. Друга дужка яка буде? P2 в степені альфа 2 мінус P2 в степені альфа 2 мінус 1. І так далі, і так далі. І останній множник PK в степені альфа К мінус PK в степені альфа К мінус 1. Так. Це один варіант формули для обчислення функції. Як ми його отримали? Оцю рівність я зараз сюди замість доведення пишу сюди стрілочку і тут підпишу наслідок третій плюс оця лема про властивість мультиплікатив про функцію Ойлера від степені простого числа. Так, це один варіант. Функцію Ойлера можна обчислити ось так. Інший варіант функції Ойлера. Давайте із кожної дужечки винесемо за дужки звідси P1 в степені альфа 1. Звідси винесемо P2 в степені альфа 2. І так далі, і так далі. З останньої винесемо PK в степені альфа 2. І коли ми все те, що ми винесли, отут запишемо разом перед дужками, що ми перед дужками отримаємо? Оце помножити на оце і так далі, помножити на оце. І це буде наше число n. Що ми отримаємо в дужках? Одиничка мінус 1 на P1. Одиничка мінус 1 на P2. І так далі. Одиничка мінус 1 на PK. От вам на вибір дві формули обчислення функції Ойлера. Я більше люблю цю формулу. Оскільки якщо обчислювати за цією, треба працювати з дробами, треба ділити, треба приводити до спільного знаменника, на щось множити, на щось ділити. Мені це складніше, ніж зразу обчислити тільки множення без ділення. Так, які є питання до цієї теореми? Немає. Добре, теорему знаємо про функцію Ойлера, записуємо алгоритм, який п'ятий. Алгоритм п'ятий – обчислення функції Ойлера. Алгоритм п'ятий – обчислення функції Ойлера. На вхід приходить число n. Натурально, ми будемо вважати, що нехай n більше одиниці, просто щоб не обговорювати до випадок, коли воно там плюс-мінус дорівнює. Коли n дорівнює одиниці. Ну, якщо n дорівнює одиниці, то за означенням просто функція Ойлера дорівнює одиниці. Що ми робимо першим? Розкладаємо n на прості множники. Пишемо. Розкласти на прості. Тобто записати n у вигляді P1 альфа 1 і так далі PK альфа K. Друге. Обчислити такі величини, ну я їх назву
n y, яке вирівнює p i в степені альфа i мінус p i в степені альфа i мінус 1, де i від 1 до k. Тобто обчислюємо ці шматочки функцію Ойлера для кожного із умножень. Що буде на третьому кроці? Усі n і t треба перемножити. Обчислити фі, яке вирівнює n1, n2 і так далі, nk. І на четвертому кроці, без кроку запишемо, вирів. Так, які є питання до цього алгоритму? Добре, якщо сюди питань немає, ми повертаємось до узагальненої функції Ойлера. Переписали?